Верховна Рада зібралася працювати. На початку тижня голова парламенту Андрій Парубій ділився амбітними планами. Пропонується загалом на осінь. Виходячи з цієї логіки, пропонується і перший пленарний тиждень. Пропонується відразу вівторок, щоб ми розглянули ряд євроінтеграційних законів, зокрема закони про інтелектуальну власність. Пропонується, щоб ми в четвер розглянули блок національної безпеки. І теж хочу вам сказати, що в нас велика заборгованість по ратифікаціях. Закон щодо подолання піратства та поліпшення інвестиційного клімату ухвалили. Також торкнулися питань нацбезпеки. Зокрема, депутати зрівняли права жінок і чоловіків у Збройних силах України та затвердили нове військове вітання та відповідь. Слава Україні, героям слава! Ми впроваджуємо нові українські традиції в українському війську і руйнуємо радянські традиції. А з ратифікаціями у Верховній Раді не все так добре. У середу депутати спромоглися ухвалити лише постанову про проведення всеукраїнської естафети єднання з нагоди 100-ї річниці проголошення акта Злуки. У четвер парламентарі таки ухвалили з десяток угод. Зокрема, договори про реадмісію осіб зі Швейцарією та Молдовою. На не менш важливий законопроект про ратифікацію Конвенції Ради Європи про доступ до офіційних документів назбирати голосів не вдалося. Це спрощений доступ до будь-яких даних, які є публічними щодо коштів. Тобто, наприклад, бюджети якихось інституцій, бюджети міст. З другої спроби депутати запустили єдине вікно на митниці. Документ передбачає подачу до митного оформлення дозвільних документів в електронній формі. Що десь не можуть якоїсь електронної довідки, то по замовчуванню через 4 години даний вантаж виходить з пункту перетину. А також ухвалили зміни до Кримінального кодексу щодо відповідальності за незаконний перетин державного кордону. Все, що є на користь безпековому фактору під час війни по відношенню до країни-агресора, до громадян країни-агресора, в тому числі, це є, ну, скажімо так, як мінімум виправданим. Крім цього, Рада проголосувала за ряд поточних законопроєктів. Але остаточно визначитися з порядком денним на всю сесію не змогла. Тому подальші плани роботи парламенту зможемо дізнатися лише наступного пленарного тижня.